Проснулися вже? Так, супер. На цих раратних службах хочу, щоб ми поговорили з вами і запам'ятали собі про чесноти. По понеділках ми говоримо про Божі чесноти. Їх є три. Віра, надія і... Яка ще третя? Любов, то ви все знаєте. Ви вже катехізм, напевно, прочитали. Віра, надія і любов. Їх називають ще Божими чеснотами або ще богословськими. А є ще чотири чесноти людські, або ще їх називають кардинальними чеснотами. Для чого нам ці чесноти і що це таке? Яка ціль нашого життя, як ви думаєте, от така основна ціль цілого нашого життя? Куди нам хотілося попасти, куди ми йдемо протягом життя, що ми хочемо осягнути після смерті? Хто з вас знає, підніміть руку. Так, мало людей знає. Один, двоє, а всі інші – троє, четверо. А всі інші що? Лише це життя прожити, вмерти і все, так? Чи що після смерті ми хочемо? Куди ми хочемо потрапити після смерті? Ну, поки всі не піднімуть руку, що знають, то я не буду нікого. Той, хто був перший. Треба заробити своїм життям на рай. Так, тобто ціль нашого життя – це... Небо, Боже царство, до Божого царства ми хочемо потрапити. І в цій дорозі до Божого царства, як казав Крістік, нам треба заробити, тобто треба ходити на роботу, да? Заробляти гроші, щоб потім прийти до Святого Петра і йому заплатити. Так? Скільки коштує потрапити до Божого царства, як ви думаєте? 500 гривень, кажуть. Любов до всіх ближніх. Так, тобто ми... Безцінно. Безцінно. Багато добрих вчинків. Так. Тобто ми не можемо виміряти це валютою, якимись грошима, але ми йдемо до Божого царства, і для цього нам потрібні ці чесноти. І перша, про яку ми сьогодні поговоримо, є розсудливість. Розсудливість. Хочу, щоб ми сьогодні з цієї служби запам'ятали про розсудливість. Розсудливість – це щось дуже подібне до навігатора. Хто з вас бачив колись, як працює навігатор? О, це всі знають, як працює навігатор. А куди нам після смерті це? А, не знаю. Як працює навігатор? Хто може розказати, як працює навігатор? В машині ви їдете, і що він там говорить? Він говорить, скільки треба їхати до того місця. Так. До якого треба. Так, добре. Він ще говорить вправо, вліво, прямо і назад. Так, добре. Говорить, коли будуть перешкоди. Так, добре. Він показує шлях. Добре, тобто він нам допомагає, щоб ми не заблукали, а якщо заблукали, то каже, розверніться і поїдьте туди чи туди. Тобто розсудливість – це така чеснота, дуже подібна до навігатора. Ми їдемо цією дорогою нашого життя до... Куди наша ціль? Куди нам навігатор каже? Куди треба потрапити? До неба. І на цій дорозі до неба навігатор нам говорить, тут поверни направо, тут поверни наліво. І це є чеснота розсудливості, яка каже, що в цій ситуації краще буде зробити так. Вибрати добро, вибрати любов, вибрати Бога. І тоді будеш йти правильним напрямком. Натомість, коли ми вибираємо зло, коли ми вибираємо гріх, коли ми вибираємо не Бога, тоді цей наш навігатор каже, навернися. Навернення – це повернутися назад на цю дорогу, яка веде до неба.
до Божого царства. Як ви думаєте, що є таким голосом розсудливості? Всередині кожного з нас є такий голос, який ми можемо чути. Ну, якщо багато голосів хтось чує, це вже щось інше. Але такий один голос всередині нашого серця, який до нас постійно промовляє. Як він називається? Оцей голос всередині. От коли, наприклад, тобі треба зробити домашнє завдання, зробити уроки, і якийсь там голос тобі каже, ну, йди зроби ці уроки. А може бути ще інший голос, який каже, а, не роби, якось там пройде, там, тебе не будуть питати. А цей голос, який каже, ну, зроби цей добрий вчинок. Совість. Правильно, совість або сумління. Молодець, Мартін. Каже, сумління говорить, що потрібно зробити добро. І ця розсудливість, вона дуже пов'язана із сумлінням. Тому запрошую вас до того, щоб ми сьогодні протягом дня слухали голос свого сумління. Бо він нам буде допомагати бути якими? Розсудливими. Важке слово, я розумію, але можемо його сьогодні вивчити розсудливими. Тобто, будемо в школі, будете в школі, будете потім вдома, десь з друзями, щоб ми були розсудливими. Тобто, слухаючи голос сумління, цей навігатор, щоб він нас направляв на те, щоб робити добро. І сьогодні, коли ви прийшли на службу, то ви вже були розсудливими. Або ваші батьки, може, були більш розсудливими, коли рано прийшли, сказали, вставай, пішли на раратню службу. А ви такі відкрили очі, о, так, мені треба сьогодні піти на службу, я хочу піти сьогодні рано на службу, так розпочати свій день. І ви тоді використали цю чесноту розсудливості. Або, може, було не так. Може, батьки хотіли, щоб ви прийшли, так? Могло бути і так. Вони використали цю чесноту розсудливості, щоб сьогодні, на початку дня, разом із вами прийти на святу месу. Тому пробуємо сьогодні використовувати цю чесноту, яка називається як? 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 Не чую. Розсудливість. Розсудливість. І нехай голос сумління нам в цьому сьогодні допоможе. Амінь.